Прогноз погоди на четвер, 8 грудня. Схід сонця, 7 година 23 хвилини. Захід, 16 година 5 хвилин. Місяць у рибах, овні, 10 місячна доба. За народним календарем, 8 грудня вшановується пам'ять святого Климента, папи Римського. У народі цей день називається Климентовим. У день святого Климента зима клин клином вибиває. З цього часу настає пора сильних морозів. Климент морозом у чоловіка сльозу гонить. Мороз насипав білих троянд. На Климента боялися побачити в поселеннях польових мишей, оскільки їх наближення до будинків вказувало на холодну зиму. 8 грудня 1991 року почалось стихійне явище – сильна хуртовина, яка тривала 3 дні. Найнижчий показник температури цього дня – мінус 15 градусів. В Миколаєві був зафіксований у 1978 році, а найвищий – 12,5 у 2010. А ось якою буде погода 8 грудня – дізнаємося далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 8 грудня 2016 року у Миколаєві та області очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Лише ненадовго день порадує нас ясним небом. Вночі на дорогах місцями ожеледиться. Вітер поривчастий, південно-західний, від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня сягне позначки 770 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – близько 60%. В Миколаєві нічна температура – мінус 10 градусів, а в день – плюс 2 градуси. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується від 7 до 12 градусів морозу, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – від 0 до 4 градусів з позначкою «плюс». Це був прогноз погоди.